Шановні глядачі, подивіться, які козаки у нашій студії. Це Сергій Фальов та Ігор Усенко, члени клубу історичної реконструкції «Грифон». Ми з вами зібралися у цій студії дуже важливий, пам'ятний і гарний день. І цей день присвячений і українському козацтву також, а ви, члени вашого клубу, займаються реконструкцією козацької доби. До речі, що саме вас цікавить? Нас цікавить матеріальна культура козацтва доби 17-го сторіччя і реєстрове козацтво. Чому саме ви вирішили займатися ось саме цим періодом? Ну, це така була, знаєте, дуже цікава тема. Я познайомився з чудовою людиною у Києві, це Олексій Руденко. Людина, яка займається зараз, яка збудувала нову військову форму для української армії. Він голова Всеукраїнського історико-антропологічного товариства. І вони під, скажімо так, це був початок нульових років, пройшов такий знаковий фільм «Огневим мечем». Так. І була така ідея реконструювати українське військо, конкретно Богдана Хмельницького. І ось це був тоді така історія, що ми, Олексій Руденко, почав реконструювати Київський реєстровий козацький полк. А ви у Миколаєві вирішили приєднатися до цього? Ми приєдналися. І... Чому? Так. Вас захопило? І почали розвиватися в цьому напрямку. Що вас захопило в цьому? Захопило... Чому саме ця доба? Цей період дуже цікавий. Все 17 сторіччя дуже цікаве сторіччя, пов'язане з Україною, з княжеством Литовським, з Речі Посполітою. Це дуже цікавий період. А давайте подивимося, що з цього у вас вийшло. Подивимося фрагмент історичної реконструкції. Дуже потужний фрагмент. Ну, я хотів ще додати, що є така, знаєте, ми хотіли розвінчати міф цього, що було за радянські часи.
що українське повстале козацтво за часів Богдана Хмельницького, це було суто такі, це простий народ, шаровара, голий босий, який йшов на польського пана. Насправді це не так. Ми реконструктори реєстрових козаків. Реєстрове козацтво – це була окрема каста. Це покоління воїнів, які відтачували свою майстерність військову. Тобто це не були там якісь там голі босі, це була, вони себе вважали шляхтою. Ми військова шляхта, ми військова аристократія. Хто була з гербами, не гербова. Реєстрові козаки – це була не гербова, вважалася у Речі Посполіти, не гербова шляхта. Тобто попасти до реєстру для звичайного козака – це було, ну, як… Підвищення дуже важко. І підвищення, тому що запорозькі козаки – це люди, пробачте, поза законом стояли. Це така вільнота собі, вольниця, як кажуть, але поза законом. А тут ти отримуєш і платню, і отримуєш статус. Тобто ти шляхта, ти воїн. Ось це цікаво. І от наш одяг, наші обладунки, це все зроблено за історичними пам'ятками, артефактами, які знайдені у нас в музеях. Художніми зображеннями. Для того, щоб все це відтворити, треба здійснити велику пошукову роботу, наукову роботу. Вам, я думаю, вдалося зробити чимало відкриттів. Чи зустріли якусь історичну сенсацію на шляху до пошуку своїх знань? Як, я розкажу, як це робиться. Существують археологічні розкопки, наукові праці. Коли їх там перелопачуєш, то якщо ти сам робиш це, то сталкуєшся з дуже багато цікавими речами. Перш за все, ідентичність 100% реконструкції тих речей, які ми робимо, не може бути на сьогоднішній час. Тому що інші інструменти, інші матеріали, да, по-різному виготовляється, да. От, ну і атмосфера інша, як говориться. І отсюда приходить розуміння, що не так все просто було, і деякі речі, які, допустим, доходили до того часу, там, 17 століття, дуже багато речей було там, 16 століття, які сохрані передавалися з покоління в покоління. Те ж саме зброя, це дуже дорогі речі. І передавалися вони з покоління в покоління, навіть не одне сторіччя, а може навіть дуже багато. 2-3 сторіччя могло передаватися. От, якщо воно зохраняло свій бойовий статус. Інша справа, що якщо була зброя парадна і зброя чорна зброя, яку, в общем-то, цю зброю воювали. І та зброя, яку воювали, її дуже мало сохранилося, а в основному в музеях і в розкопах, в запасниках, хто-то із покоління передавалося, залишилося ось парадна зброя, ми бачимо там мушкети, саби такі. У вас спроси... парадна зброя? У нас не парадна, у нас покажіть бойова. Нашим глядачам, давайте подивимося, розглянемо. Це виготовлялося на ваше індивідуальне замовлення, так? Ні, ми самі виготовляли. У чому особливість? Бачите, особливість, у нас бойова зброя, у нас зброя, навіть вона була, у нас вона не калюна, воно калилося, один слой, але все одно там мало побита зброя з усіх сторон. Тобто, ну, основна частка, це три участка, ну, в общем-то говоря, ви бачите, з усіх сторон вона побита. На даному випадку це польська сабля. Вот я немножко изменил чуть-чуть, то есть как бы здесь вот есть тоже польская сабля на венгерский манер. Угорка, так званая. Да, угорка, да. То есть это такая да. Историчная идентичность и смысл. Да, истинная, аутентичная, да, одна знаю, она все один к одному, единственное, немножко вес и чуть-чуть другой, может быть, плюс-минус там, оно и не было, воин мере зброю по себе. Вот, и кому была эта зброя важка, а кому была легка. От, і тим більше сабля, вона була дуже, зручна. Дуже дорога. Сабля, в отличие від мечей, на 17 століття, мечі, палаши, вони були дешевле, стоїли, ніж сама сабля. От, так що, якщо козак був саблею, це був дуже заможний казах.
Зрозуміло, зброя – це, звичайно, який казак без зброї. А от у вас ще й такі костюми, які також не можна залишити без уваги. Смужкова шапка, так? Що це за костюм? Я хочу додати, що дати... що ми використовуємо, взагалі такі є правила у військово-історичній реконструкції, використовувати тільки аутентичні матеріали для виробу. Тобто це у нас сукно, натуральне сукно, натуральні з льону тканини. Ми гудзики лємо з олова та свинець, такий сплав. То, що було... Щоб був максимальний аутентик, я то кажуть, на епоху. Кожна тура має бути натуральна. І ми взагалі робимо не тільки костюми, власні речі побутові, намети з таких же аутентичних матеріалів. І у нас практикується так званий вихід, польовий вихід у режимі living history. Тобто ми готуємо їжу за рецептами 17-го сторіччя, вогонь добуваємо кресалом. Тобто це таке погруження у цю епоху. Дух Івана Сірка не приходить у сна? Ще не бачили? Що ви відчуваєте, коли ось вдягаєте обладунки, берете ось в руки зброю козацьку? Тут приємність. Зараз в Україні знову точаться бойові дії. Необхідно гуртувати і відновлювати дух ось цей військових. Скажіть, будь ласка, а козацький досвід можна використовувати в наш час? Не можна, а нужно використовувати цей досвід. Тому що козаки були, вони розвіє міф радянської доби. Козаки були дуже організована спільнота, вже Ігор сказав про це, і мали дуже багато цікавих військових розробок, військових таємниць, коли використовували, допустимо, під жовтими водами, да, коли там вилетіли. Ну, вони, значить, смисл в чому? А, підвінниці. Значить, хитрість військова, льот, став тонкий льот. От. І повинна була битва з рицарями шляхти, козаками. Це ж якраз період повстань Богдана Хмельницького. Став тонкий льот, і зверху цей льот подрубили, от, зверху накидали камыша, и под утро выпал снег. И на утро стоял красивый лед. Лед, снег положенный. И с одной стороны вышли рыцари, гусары крылатые, гусары. А с другой стороны стояли казаки. Вот. И крылатые гусары, они казаки выманили, подманули на голый лед, и те просто утонули. Отже, і на сьогоднішній, благодаря тому, що не утонули, дуже багато реалітетів, які ушли в ил, залишилися на сьогоднішній час у музеях, а не є. Я хочу додати ще щодо сучасної армії, що дає реконструкція. Пара прикладів. Наші колеги з нашого Київського реєстрового полку з Києва, які пішли добровольцями у 14-му році на фронт, вони були трохи підготовлені тактично, коли пішли добровольці, які не змогли, взагалі не мали військового досвіду. Оці хлопці організували бойові дії, організували, як правильно тримати бій. І зараз декілька людей, ну, вже нагороджені орденами. Один з них – це головний сержант батальйону, одного з батальйонів. Він остався на контракт. Дуже поважна людина. Він майстер збройний. Це наші всі люди. Отже, досвід козацтва і в наш час у нагоді. А я дякую вам за цікаву розмову і вітаю вас із святом. А у вас є буквально декілька секунд для того, щоб передати свої привітання нашим глядачам. Всіх воїнів зі святом і великої перемоги. Шановні, сьогодні це так, вже нас свято чоловічої. Не тільки чоловічої статі, ну, взагалі, це армія,
У нас воює багато жінок в українській армії. Тобто я хочу пожелати усім міцного здоров'я, перемоги, наснаги та повертайтеся живими.